У Львові вбили співвласника великої IT-компанії, 34-річного Романа Микиту. На чоловіка напали у під'їзді власного будинку і завдали йому 13 ножових поранень. При цьому жертву не пограбували. І речі, і гроші залишилися на місці. Правоохоронці розглядають усі можливі версії вбивства. За даними видання Forbes Україна, компанія, співвласником якої був убитий, одна з найбільших у галузі IT-розробок в Україні.